14 січня у селищі Клугино-Башкирівка Чугуївського району з вікна квартири на 4-му поверсі випав 5-річний хлопчик. Поліція вважає, що батько викинув свого сина. Хлопчика вчора виписали з лікарні, про це повідомила прес-служба міської ради. У нього забиття м'яких тканин. Батька затримали. Відкрито провадження за статтею «Замах на умисне вбивство». Сьогодні чоловікові обиратимуть запобіжний захід. Прокуратура наполягатиме на триманні під вартою, про це повідомила речниця прокурора Харківської області Віта Добовік. І програма наша виходить у запису, тому зараз ми не знаємо про рішення суду. Але що може зробити кожен, аби не допустити жорстокого поводження з дітьми, і що роблять соціальні служби? Це тема дня. Я Інна Москвіна, і говорити ми будемо із Оксаною Радіч, керівницею відділу Харківського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вітаю вас. Та Світланою Погорєловою, керівницею відділу захисту прав дитини, служби у справах дітей Харківської облдержадміністрації. Вітаю. Отже, хлопчика повернули в родину. Якими будуть далі дії соціальних служб? Перш за все, хотілося б сказати, що сім'я, мабуть, це головне, єдиний осередок, який формує особистість і надає виховання. На жаль, на даний час сім'я найчастіше в місцевих наших громадах зупиняється і опиняється у складних життєвих обставинах. І, на жаль, саме про цей випадок, який ви кажете, це також родина, яка потрапила у складні життєві обставини. І, на жаль, дуже приємно, що дитина залишилась живою. Дуже приємно, що дитина, ну, за вашою інформацією, ми не можемо на даний час сказати, чи дійсно дитина вже вдома чи ні, але дитина може знаходитись поза межами лікарні або стаціонарного закладу охорони здоров'я. Тому дитина однозначно буде перебувати під наглядом соціальних служб. Як це виглядатиме? Ну, перш за все, існує, може, не кожен громадянин навіть, або мешканець наших громад знає, що існують система центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які здійснюють, надають соціальні послуги населенню. В системі центрів є такі посади, як фахівці соціальної роботи. Саме фахівці соціальної роботи повинен, і він несе відповідальність за своєчасність надання і здійснення соціальних послуг, але інколи не вистачає кількості фахівців для того, щоб своєчасно кожному громадянину і мешканцю громади надати ось цю соціальну послугу. Саме для цього ми призиваємо і кажемо, щоб не сталося такого випадку, як стався з цією дитиною, і кожен день стається у нас в будь-якому селі, селищі, місті, існує можливість надання або загрози життю і здоров'ю дитини, саме якихось ушкоджень і насильства проявів. Головне, щоб громада, суспільство наше, не було байдужим до того, що навколо відбувається. І головне, щоб своєчасно хтось із сусідів повідомив про те, що сім'я, яка живе поруч, проживає разом, і ми найбито її знаємо, щоб ця сім'я дійсно отримала своєчасні послуги соціальні щодо профілактики, може, якихось проявів або соціальної адаптації, бо найчастіше із цих сімей, які потрапляють у складні життєві обставини, це дорослі люди, які не можуть боротися з цими, як ми так кажемо, складні життєві обставини. Але це зовсім не асоціальна сім'я може бути, а дуже навіть асоціалізована. Так, але у таких випадках, скажу, коли дитину повертають додому, що робитимуть соціальні працівники? Хтось буде приходити, навідувати цю родину, хтось буде говорити з мамою, хтось, ну, якими мають бути конкретні дії щодо подібних випадків? Саме для цього існують, як сказала, фахівці соціальної роботи, які проходять кожен рік і підвищення кваліфікацій, і у тому числі можуть перенаправляти. Так, але де цей фахівець є? Він в Чугуєві знаходиться, от якщо конкретно про цю родину. Тобто ця людина прийде з Чугуєва, так? Існують у нас районні центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, існують міські, існують, тобто, у тому числі в районах міста Харкова, а з району,
районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді буде приїздити фахівець і буде надавати цю послугу. Як довго ця родина буде під наглядом фахівця? Але на даний час, ще про що хотілося б сказати, що на даний час в межах реформування і у тому числі ОТГ, ми знаємо, як об'єднані територіальні громади в органах об'єднаних територіальних виконавчих органах, на даний час запроваджують посади фахівців і соціальної роботи саме для того, щоб або, наприклад, укладається договір з працівниками, в тому числі директором Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді районним, щоб фахівець перебував ближче до громади і не їздив він саме з району до якогось села або селища, яке дуже далеко відбувається і протягом якогось часу треба потратити, щоб побачити ту сім'ю. І може статися так, що фахівець приїхав, а сім'я може поїхала до лікарні, не попередила. Фахівець так само може постучати. Тобто, щоб у кожній громаді був соціальний працівник? Да. А коли таке може бути в Харківській області? На даний час у 20 у 17 громадах, самооб'єднаних територіальних громадах, вже 20 посад ФСРів введено. І це дуже приємно, тому що розуміють виконавчі органи, тобто голова сільських селищних рад, вони розуміють, що це необхідно, що існує деякі, так вибачте, напрямки, та існує працівник соціальний, а існує фахівець соціальної роботи. Працівники, вони не працюють в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, вони мають посади фахівців і соціальної роботи, які надають консультування, здійснюють усі соціальні послуги саме сім'ям з дітьми, молоді і, тобто окремо дітям, да, ми знаємо це. Але вибачте, будь ласка, фахівець соціальної роботи повинен бути у кожній громаді. І він на даний час існує у кожному центрі, їх 43 по області у нас. І знаємо, що ОТГ вводять ці посади. А так це один працівник на район? Ні. Кілька їх є. За штатним розписом існує, наприклад, є райони, де може бути і 4-5, але на даний час це замало для того, щоб якісно підвищити, так скажемо, соціалізацію або адаптацію саме от цих сімей, які потребують цього. Пані Світлано, служба у справах дітей буде приходити в таку родину? Так, обов'язково буде приходити в таку родину, тому що ми виконуємо спільну роботу, але повертаючись до випадку, з якого ми почали цю програму, хочу зазначити, що дана родина буде за підсумком поставлена, я вважаю, як така, на облік, як така, що перебуває в складних життєвих обставинах, з нею буде проводитись певна робота фахівцями як центрів соціальних служб, так і працівниками служб у справах дітей. Тобто це спілкування з родиною, це виявлення проблем, які потребують негайного вирішення або надання певної допомоги з залученням, може, і органу місцевого самоврядування, і інших дотичних структур. Що стосується дитини, дай Боже, щоб вона росла, була здорова. Тут більша частина, мабуть, лікарі будуть здійснювати догляд в перші тижні. Але ж на обліку служби у справах дітей ця родина, певно, буде перебувати. З метою проведення їй надання допомоги, проведення подальшої комплексної допомоги. І вибачте, будь ласка, ще це окреме питання, що коли ви ставите питання, що буде фахівець приїздити, надавати якісь соціальні послуги, саме про це один фахівець не може цього зробити, він буде надавати разом з соціальними партнерами. Тобто працівник служби, як зазначила Світлана Віталіївна, працівник, може, поліції, працівник охорони здоров'я, працівники освіти, бо ми не знаємо на даний час, яких потребує, да, послуг, бо родина, може, дитина може потребує навчання, психологічна допомога окремо, да. Психологічна допомога, вона проводиться фахівцями, тобто спеціалістами. Якщо у центрі існує психолог або практичний психолог, то він може здійснити вихід до родини і надати психологічну допомогу. А існують центри, в яких, вибачте, немає психолога з тим рівнем освіти, який повинен бути для того, щоб надати, вибачте,
професійну допомогу саме дитині. Uh-huh. Бо ми знаємо, що психологи можуть надавати психологічну допомогу і окремо віковим категоріям, і мати для цього, вибачте, вони повинні знання для того, щоб це була якісна допомога. Так. Тому це буде і освіта, і охорона здоров'я, і служба у справах дітей. І що дуже приємно, що усі перераховані, ну так скажемо, структури державні, вони дійсно взаємодіють і дійсно намагаються зробити так, щоб громада почула, що не тільки державний працівник або не державний працівник, а працівник державної установи ніс відповідальність за те, що сталося. Бо кожен громадянин. От ви сказали, що кожен не повинно бути байдужих людей, так як ви сказали. От що може зробити кожна людина, яка, наприклад, живе в багатоквартирному будинку чи поруч є, і вона чує, що із дітьми, але у сусідів щось не гаразд. Вона бачить погано вдягнену дитину, або дитину, яка там просить їжу, або чує крики і плач дитини. Що повинна робити? От кожен може зробити і повинен. На даний час це і робиться, вибачте. Просто про такі випадки мало хто каже, бо у нас найчастіше кажуть про те, що трапилась біда, а коли щось гарне і добре, воно не так резонансно звучить. Угу. Але насправді існують небайдужі громадяни, які саме виховані таким чином, що вони мають моральну відповідальність за кожного дитину, за кожну, яка проживає, як ви сказали, там в багатоповерховому будинку, наприклад. Що вони можуть робити або що деякі з них роблять? Вони можуть зателефонувати. Куди? Існують гарячі лінії, які, якщо ми будемо казати, на даний час навіть 102, зателефонувавши, якщо ми знаємо, по-перше, ми як громадянин, проживаючи в окремому будинку багатоповерховому, ти не можеш знати точнісінько кожну сусіда, чи, вибачте, з адекватною він буде поведінкою, чи ні. Бо як він відреагує, якщо я постукаю, або я задзвоню в двері і скажу, вибач, будь ласка, не ображай дитину. Мені здається, що ти ображаєш дитину. Батько біологічний може, вибачте, і фізичну якусь силу застосувати. Тому людина повинна подзвонити на 102. Тому людина знає, що вона може звернутися, якщо це дійсно кризовий або екстрений якийсь випадок, і він чує, або в нього таке враження склалося, він телефонує до 102. Якщо це випадок, якщо складається враження, що дитині не загрожує життю нічого, а просто загрожує, може, стану здоров'я або соціалізації якісь, людина може прийти... Не дбали батьківство. Людина може прийти до центру соціальних служб, у службу у справах дітей. А далі вже буде, допомога надаватися і реагування в будь-якому випадку буде. Гаряча лінія – це також… Тільки я хотіла доповнити тим, що якщо людина живе і бачить, що неодноразово дитина страждає або плаче, або якісь питання виникають, якщо бачить батька, матір, що виконують неналежним чином свої обов'язки, то якнайчастіше наші громадяни звертаються на урядову гарячу лінію. Добре, якщо вони зазначають прізвище, ім'я по батькові, з тим, щоб служба могла терміново відреагувати і виїхати спільно, комісійно з представниками ювенальної превенції, центром соціальних служб і медичними працівниками. Раніше слово анонімне звернення якось не дуже воно звучало, але наразі зараз розглядається навіть анонімні звернення, тому що підстав для їх нерозгляду немає. Зважати тільки на те, що людина не надала свого прізвища, вона має на це право. Є закон про захист про персональні дані. Але треба вказати адресу, за якою відбувається, Якнайчастіше анонімне звернення обов'язково зазначає адресу або прізвище, або навіть не зазначає ні адресу, ні прізвище, а чітко указує, хоч в якому населеному пункті проживає та чи інша людина. І роблячи аналіз за 2018 рік тих звернень, які, наприклад, отримала служба у справах дітей обласної адміністрації, хочу зазначити, що більша частина анонімних звернень дійсно мала під собою підґрунтя відсотків на 25-30. Тому що люди дивились, як проживає родина, що не влаштовувало в виконанні батьківських обов'язків в тій чи іншій мірі. Може тому, що діти не ходили до школи якийсь певний час, може тому, що батьки зловживали алкогольними напоями. І саме головне – це терміново відреагувати.
Як швидко, це... як терміново відбудеться, якщо от надійшов дзвінок на, скажімо, урядову лінію, як швидко приїдуть соціальні служби, оця колегіальна? Тільки надійде інформація, наприклад, з урядової гарячої лінії до обласної служби, терміново в той же день виїжджають, збирають, залучають органи місцевого самоврядування, найчастіше це... сільські, селищні ради шукають транспорт, збирають велику команду, виїжджають за даною адресою. І можуть виїхати неодноразово. Угу. А з урядової лінії, як швидко до вас приходить інформація? Як тільки надійшла, так одразу ми реагуємо. Тобто це швидка реакція? Це швидка реакція. Ну, не буває такого, що, вибачте, гаряча лінія або урядова якась лінія, або то, так само поліція надає інформацію, то щоб там проходив день або два, або три, чекаємо, чи підтвердження буде неанонімне, наприклад, чи ні. Так, дійсно. Тобто дзвінок надійшов сьогодні, служба відреагувала сьогодні. Так. А дзвінок надходить найчастіше до служби у нас. Надходить анонімні дзвінки, не представляються, але можуть зазначити, що за такою адресою в Харкові дитина не може попасти до свого помешкання і плаче, або сидить на вулиці, або пізно. І терміново видзвонюються представники служби того району, де це відбувається. Люди виїжджають, з'ясовують факти. Якщо треба, то дитину забирають, направляють до медичних закладів, якщо цього потребують, або знаходяться родичі, або це все повинно вирішуватись терміново, тому що дитину на вулиці залишати не можна. Ну, не можна згадати про ще один випадок, який стався у Харкові торік, у Новобуварському районі, коли батьки, ну, забили до смерті свого трирічного сина. Батько дитину отримав 10 років колонії, мати 8. І йде суд над директоркою Центру соціальних служб Новобуварського району Оленою Таркіною, яку звинувачують у службовій недбалості. І хочу, щоб ми подивилися з вами сюжет із жовтневого райсуду від 5 грудня, коли відбулося засідання. Прошу, будь ласка. Артем Лук'янчук працює у центрі соцслужб. Торік він перевіряв заяву про знущання над дитиною. Чоловік каже, тоді двері домівки ніхто не відчинив. Свою начальницю Олену Таркіну Лук'янчук винною не вважає. Якби мати нам відчинила двері і надала доступ до житла, тоді була б викликана наряд поліції, швидка та співробітники служби у справах дітей. Скарга на батьків, які начебто морили голодом та били трирічного сина, до центру соцслужби надійшла торік у вересні. За версією слідства, соцслужби до будинку так і не потрапили. У безпеці дитини не переконалися. Трирічний хлопчик помер у лікарні через кілька тижнів після візиту. На тілі пацієнта лікарі зафіксували травми, побої та перелами. Ну, іменно заявленням. Це було саме з заявою, рази два чи три. Остання заява була написана 5 вересня. Брат матері дитини Віталій Німаніхін каже, про знущання над племінником він особисто повідомив Таркіній. Тоді жінка не повірила чоловіку, порадила написати письмову заяву до центру соцслужб. Я вважаю себе повністю невинуватою, тому що Центр соціальних служб – єдина організація, яка повністю відпрацювала за своїми нормативними документами заяву Віталія Сергійовича. Не входить до компетенції Центру відпрацювання такої заяви. Все, що стосувалося нашої роботи, соціальної роботи, ми відпрацювали. Мама нам збрехала, вона не пустила нас до будинку. Ну, от мама збрехала і не пустила до будинку. Чи дійсно це означає, що соціальні працівники не можуть зайти в таку квартиру, хоча мають заяву? Якщо ми будемо казати про те, що ми знаємо, що з дитиною щось відбувається, що є загроза здоров'ю та життю, не може не працівник соціальний, не служба у справах дітей. Вони постійно повинні реагувати до кінця, щоб спасти, врятувати цю дитину. Якщо, наприклад, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді не зміг потрапити до помешкання, то дійсно це, так скажемо, трагічна ситуація, бо необхідно реагувати так, щоб було можливість врятувати дитину. А навіть якщо ми не знаємо точно і немає точнісінької інформації, що відбувається, ми повинні підключити соціальних партнерів, навіть ту поліцію, щоб дійсно була у нас впевненість в тому, що дитині нічого не загрожує. Ну, дивіться, от у цьому випадку, у схожому випадку, та була заява дядька оцього побитого хлопчика, так? І
і соціальні служби знали про це, що пішло не так? Як надалі можна уникнути подібних випадків, що соціальні працівники не можуть зайти і переконатися, що там все гаразд чи не гаразд в родині? Я вважаю, що якщо не змогли соціальні працівники і працівники служби у справах дітей потрапити вранці до цієї родини, вони потрапити повинні туди в обід, або потрапити вечором, або залучаючи сусідів, або на різних формах спілкування все ж таки вмовити батьків відкрити двері. Тому що якщо існує загроза для життя, по-перше, як сказала мій колега, потрібно залучати правоохоронні органи. В цьому випадку цього не було зроблено? В цьому випадку не було цього зроблено. І водночас, мабуть, якщо прийшли вранці, то не прийшли потім ввечері, якщо не відчинили двері. А час йшов не на користь дитині. Є ще ситуації, коли соціальні працівники не можуть зайти і перевірити, що відбувається з дітьми в якійсь, ймовірно, неблагополучній родині? Є такі ситуації, коли не можуть зайти, коли двері зачинені і вдома нікого немає, тому що діти десь розбіглись, ніхто не знає, де вони є, батьки десь зловживають алкоголем або вирішують свої проблеми. І тоді дуже важко з'ясувати, чи дійсно сім'я ця мешкає в цьому помешканні, в цьому житлі, чи є там умови для проживання, чи є там умови для утримання, чи їжа є, чи тепло в хаті. Як найчастіше це стосується сімей, які дійсно перебувають у складних життєвих обставинах, де батьки не виконують свої обов'язки в повній мірі, і тому вони не відчиняють двері, щоб соціальні працівники могли з'ясувати, на якому рівні там безпека чи небезпека для життя дитини, і, можливо, прийняти термінові заходи до того, щоб навіть вилучити дитину і потім вирішувати питання надання статусу дитині. Скільки таких невідчинених дверей може статися, наприклад, протягом місяця? Ну, це залежить від того, як працюють, наприклад, служби у справах дітей на своїх, в своїх регіонах. Якщо не тільки ведуть облік сімей і дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, а і дійсно виходять туди двічі на тиждень, а то й тричі. Якщо сім'я потребує, може, і щодня виходити з тим, щоб вирішувати питання. Якщо перебуває дійсно на контролі, люди працюють відповідно до своїх посадових обов'язків. Якщо вони виконують не належним чином обов'язки і сьогодні не прийшли, завтра не потрапили, через день не прийшли, знову не потрапили, може виникнути така ситуація, що дитина може постраждати. А працівник піде до суду? Так. Обов'язки стосуються. Відповідальність персональна у кожного. З цього приводу знов-таки хочеться сказати, що головне, якщо ми будемо казати про Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, завдання, одне з завдань, да, це профілактика того ж самого, соціалізації, да, щоб була громада на певному рівні. Але це не може бути і залежати від однієї людини. Знов-таки, це комплексно повинні робити всі соціальні партнери. Ну, як це має бути виглядати ідеально? От в ідеалі. Ідеально? Як це виглядає? Так. Якщо ми зараз з вами, я як представник центрів, так, служби, власне, Світлана Віталіївна, а ви як представник засобів масової інформації, так, от зараз вийдемо на вулицю і почнемо профілактичну діяльність. Що значить профілактична діяльність? А на вулиці обов'язково є громада, є населення, є діти, є жінки, є чоловіки. Немає значення з ким, бо ми живемо в умовах... Все-таки більшість родин ми вважаємо, що все-таки благополучні. Ні. На даний час, вибачте, якщо ми будемо казати про таке ранжирування, да, як то кажуть, благополучні або неблагополучні, це дуже умовно. Тому так, що взагалі-то родина потрапляє у складні життєві обставини. Якщо я благонадійна родина, да, я жінка, в якої є працюючий чоловік, в якої є діти, ми працюємо, розуміємо, що таке загроза здоров'ю дітей, розуміємо, що таке виховання, розуміємо, що таке здоров'я, загроза життю дитини, бо це навіть це різні речі насправді, да, і є приклади, коли можна це розглянути. Але в мене трапляється якась аварія. І я потрапляю у лікарню. Ну, наприклад, я їхала у трамваї, щось сталося, пригода дорожньо-транспортна, я потрапила в лікарню.
що буде з моєю родиною? В мене двоє дітей, в мене чоловік, все гарно. Можливо, у вас є родичі, які але, може, ні? А може немає, так? Але будуть це складні життєві обставини чи ні? Це будуть. І тоді прийдуть соціальні служби. А ось повинна, якщо я звернусь, вибачте, мої родичі звернуться, де? Ну, наприклад, мій чоловік не може сам щось виконувати, але він згоря починає пити, зловживати алкоголем. На це повинна, в нього не буде такої думки навіть, що піду-ка я до соціальних служб, нехай вони мені допоможуть, поки моя жінка перебуває у лікарні. Можуть бути поруч сусіди, які подивляться і скажуть, Боже, Микола Петрович, він насправді такий гарний, він насправді ніколи не вживав алкоголю, а на даний час подивитися, що з ним відбувається. І вони, саме вони, підуть до центру соціальних служб або зателефонують до служби і скажуть, що люди добрі, допоможіть, ми не знаємо, до кого звернутися, але ми знаємо, що там от такі працюють, а там такі працюють. І потім ми вже будемо, дійсно, дитина є, служба у справах дітей, центр соціальних служб будуть допомагати саме для того, щоб оця сім'я, яка потрапила у складні життєві обставини, вона найшвидше, але, вибачте, самостійно змогла подолати, вийти на рівень і знову стати адекватно соціалізованою родиною. Тобто те, про що ми говорили, не повинно бути байдуже. Байдуже. Час програми вичерпано. На жаль, про те, як захистити дітей від батьківської жорстокості, ми говорили із Оксаною Радіч, керівницею відділу Харківського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і Світланою Погорєловою, керівницею відділу захисту прав дитини, служби у справах дітей Харківської облдержадміністрації. Дякую вам і до побачення. Безліч питань.